В Мелітопольському районі підбили попередні підсумки збирання соняшника. Як повідомляють в управлінні агропромислового розвитку райдержадміністрації, станом на 27 жовтня скошено 97% площ до плану. З майже 20,5 тисяч гектарів валовий збір соняшника становить близько 33 тисяч тонн. Середня врожайність – 16 центнерів з гектару. Серед лідерів по цьому показнику наступні підприємства району. Товариство «Еверест Експорт Агро» з урожайністю 28,5 центнера з гектару. Та товариство «Росія», де з гектару зібрали понад 25 центнерів. Аналіз урожайності сортів та гібридів соняшника в господарствах району доводить, що в них збільшується кількість нових перспективних гібридів соняшника, які є високоврожайними, що дозволяє збільшити валовий збір соняшника без збільшення площ посівів. В Державній насіннєвій інспекції розповіли про забезпеченість насінням сортів та гібридів соняшника господарств району. Так, в насіннєвих підприємствах району «Теравом», «Степове 2001» та «Відродження» в поточному році вирощено для розповсюдження насіння гібридів «Запорізький 28» та «Сонячний настрій». Крім того, в ТОВ «Агрофірмі Мир» щорічно вирощують насіння сортів для розповсюдження в підприємствах району «Прометей», «Флагман», «Чумак». Спеціалісти підкреслюють, що насіння в районі є в достатній кількості. Воно очищене, перевірене в лабораторії та зберігається в належних умовах.